Услід за суперкубковими баталіями середнє приймало матчі за звання абсолютного чемпіона першості Закарпаття. Естафету передано відмінно. Це, зокрема, засвідчив матч юнаків між Нижнім Коробцем і Говерло Ясіня, переможцями відповідно західної та східної зон. Обидва колективи продемонстрували зрілий юнацький футбол і з погляду реалізації тактичної задумки тренерів, індивідуальних умінь та бажання здолати суперника. Можливо, гравці обох команд не створили велику кількість 100% моментів, та все ж подарували глядачам видовищну гру. Відповідно, і гравці задоволені. В цілому сезон був вдалий. Майже за 4 гри до кінця сезону ми були вже майже чемпіонами, потім трошки опустили свою ініціативу, але все ж таки ж вийшли переможцями в цьому турнірі. Трошки розочарований сьогоднішньою грою, команда з Ясіня була рішучіша і вона використала свій момент. Ми не використовували свої нагоди, тому я вважаю, тому ми і програли. Десь епізодами в центрі поля пробували домінувати представники Мукачівщини. Десь фрагментами настирливішим в атаці був колектив із Рахівщини. У цілому обидва претенденти на звання найкращого діяли по-спортивному, намагалися використати свої сильні сторони та нейтралізувати такі ж у візаві. А в підсумку ясінянці продемонстрували свій гуцульський характер і зуміли, на відміну від суперника, створені моменти втілити в гол. Це сталося в другому таймі. Одним із навісів у штрафну суперника хутко скористався Олександр Генчишин. Сезон пройшов успішно. Ми багато виграли матчів. Були декілька матчів, ми зіграли в нічию і одну проіграли. І з Тячевим ми грали золотий матч, одержали перемогу. Думаю, ми доказали, що ми сильніші. Ця гра показала, що ви дійсно команда гуцулів. Звичайно. Ми гуцули, ми сильніші, лучші. Отож, мінімальна перемога Говерли. Команда до виграшу золотого матчу у зоні додала ще вікторію в зустрічі за звання абсолютного чемпіона першості області. Переможців. Почин із видовищного футболу після юнаків продемонстрували першолігівські дорослі. У третє поспіль у фінальному матчі за звання абсолютного чемпіона зійшлися Колос Іванівці та Тячів. Обидва колективи по разу вже вигравали, і ось тепер хтось мав перемогти вдруге. Суперники продемонстрували зрілу першолігівську гру, швидкісну, атакувальну із намаганням домінувати на кожному клаптику поля. Настоящий такий народний закарпатський футбол ми сьогодні побачили в хорошому розумінні. Достатньо якісне поле, достатньо якісні гравці. Ну і, звісно, гарні дві команди. Ці дві команди, на мою точку зору, давно переросли рівень першої ліги. Надіюся, що після сьогоднішньої зустрічі мені вдасться їх, так би мовити, перемовити, убедити, що вони перейдуть в чемпіонат і класом вище. А такий футбол не може не подобатися вболівальникам, і вони палко підтримували свої команди. А претенденти на чемпіонство діяли на зустрічних курсах. До перерви колективу з Іванівців таки вдалося відкрити рахунок, постарався Михайло Лозинець. Після перепочинку тячівці вийшли ще агресивнішими в нападі. В одній з атак Дмитро Антошин випередив захисників суперника та холоднокровно відправив шкіряного у дальній кут повскіпера 1-1. У золотоосінньому прохолодному середнянському повітрі запахло післяматчевими пенальті. Та цей інтригувальний згусток наприкінці зустрічі розвіяли футболісти з Іванівців. Спочатку Михайло Ковач вивів свою команду вперед. А далі, в компенсований арбітром час, той же Михайло Лозинець дублем остаточно зняв питання переможця. Красива гра двох хороших суперників із перемогою Колоса. Хороша команда ФК Тячево. Контролювала більше м'яч. Останню крапку, як Міша Лозинець поставив, тоді вже мені було легше. У нас просто дуже хороший нападник, який скористався цими моментами. Дуже хочу подякувати тренеру, ігрокам своїм всім. Вони дійсно проявили характер і старалися грати в справжній гарний футбол. Коректно, без травм, без фолів. Я думаю, що в майбутньому ми будемо працювати над тими помилками, якими виявилися по ходу сезону. Хочемо радувати наших болівальників, бо ми бачимо футбол тільки з болівальниками.
Керівництво Закарпатської асоціації футболу радо вітало всіх учасників поєдинку та нагороджувало. Традиційна квітка у спортивне мережево яскравого матчу, вручення кубків переможцям.